Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чучко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. У Збаражі їздитиме соціальне таксі. Ним користуватимуться люди з інвалідністю. Це дуже зручно. Напроти того, що я підходжу до автобуса, звичайного автобуса, від громадського, і прошу, допоможіть. Слухання справи про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина сьогодні перенесли на 30 серпня. Немає адвоката, захисника Донковича та Рудах з відповідним попитанням про відкладення, дали участь у порушенні права на захист. Тернополяни перемогли у командній гонці чемпіонату України із санного спорту серед дорослих, яка відбулася у Кременці. Координація, вибухова сила, не спати по трасі особливо. Всі параметри потрібні, все важливо. У Збаражі їздитиме соціальне таксі. Сьогодні автомобіль від Міністерства соцполітики передали на баланс міста, повідомив міський голова Збаража Роман Полікровський. За його словами, цим таксі зможуть користуватися особи з інвалідністю. Їх у Збаразькій громаді 200. В області це шоста громада, яка отримала такий автомобіль, каже директор обласного департаменту соцполітики Вадим Боярський. Подробиці знає Тарас Бурак. Збаражчанка Олена Різник пересувається на інвалідному візку. Послугами соціального таксі у Збаражі скористалася вперше. Це дуже зручно. Напроти того, що я підходжу до автобуса, звичайного автобуса від громадського, і прошу, допоможіть. Мене треба занести на руках в автобус, потім треба занести коляску в автобус. І це настільки це воно незручно і навіть принизливо. Повністю бути залежною від посторонніх людей. А тут вже все простіше, сама зайшла. Водій соціального таксі в Збаражі Олег Грубич розповів, як працює служба. Є диспетчер, є начальник цієї машини, які спочатку телефонують, замовляють, тоді вже мені говорять їхати туди, куди потрібно людині. Піднімається на ліфті, заїжджає, кріпимо пасками безпеки, закріпляємо візок, щоб він не катався, і їдемо до місця призначення. Два візка поміщаються інвалідних для двох пасажирів, і можуть супроводжаючі бути троє чоловік. Автомобіль придбали за 1 160 000 гривень, повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. Він розповів, хто фінансуватиме обслуговування соціального таксі у Збаражі. Кошти на автомобіль виділені за кошти платників податків, тобто з державного бюджету, а витрати на, скажімо, на обслуговування, на водія, на обслуговування автомобіля, витратні певні на заправку автомобіля буде внести ця служба, яка утворена при міській раді, якщо ми говоримо конкретно це в місті Збаражі. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Вадима Боярського, соціальне таксі також працює у Шумській, Лановецькій, Байковецькій, Теребовлянській і Скалецькій об'єднаних територіальних громадах. Ці автомобілі Міністерство соцполітики надає в межах урядової програми, яка передбачає забезпечення районних центрів та об'єднаних територіальних громад транспортом для осіб з інвалідністю, каже Вадим Боярський. Слухання у справі вбивства тернополянина Віталія Гнатишина перенесли на 30 серпня 11 годину 30 хвилин. Таке рішення сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді оголосив суддя Юрій Дзюбановський. Засідання перенесли, оскільки адвокат Юрій Демкович, захисник підозрюваного Сергія Терендеха, не з'явився на слухання. Подробиці у сюжеті. О 15:10 суддя Юрій Дзюбановський відкриває засідання. З підозрюваним Сергієм Терендехою, який знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі, встановили відеозв'язок. Терендех отримує відповідне клопотання щодо проведення засідання даного в режимі відеоконференції. Суддя Юрій Дзюбановський повідомив, що адвокат Юрій Демкович через стан здоров'я відсутній на слуханні. Немає адвоката, захисника Демковича, Терендех з відповідним клопотанням про відкладення для участь в порушенні права на захист.
Адвокат родини Гнатишин Олексій Скакун подав заперечення щодо клопотання адвоката підозрюваного Максима Майки про долучення до матеріалів справи додаткових доказів та проведення повторних судових експертиз, які були подані на попередньому слуханні. Галина Гнатишин, мати загиблого Віталія, прокоментувала це так. Стосовно інших ваших тверджень, що вони є надумані, безпідставні, дані з єдиною метою – затягнути судовий розгляд справи, а тому витрачати час на їх аналіз немає потреби. Світлана Лазорик, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, Віталія Гнатишина побило торік у ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосування вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендек знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. 53-річний чоловік, якого вчора з численними опіками та тілесними ушкодженнями доправили до Монастирської лікарні, зараз перебуває в реанімації. Про це нам повідомила старша медсестра медзакладу Тетяна Дмитрик. За її словами, чоловік у важкому стані. Його травмували праскою і били дерев'яною палицею двоє товаришів, жителів Монастирського району. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. В такий спосіб вони намагалися випитати в односельчанина інформацію про втрачений золотий ланцюжок, каже Андрій Василик. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, підозрюваних правоохоронці затримали. Це 41-річний і 43-річний місцеві мешканці. У скоєному вони зізналися. Один із них уже притягувався до кримінальної відповідальності за вбивство по необережності. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження вчинене способом, що має характер особливого мучення або вчинене групою осіб. За словами Ольги Романів, ця стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. В Тернопільському обласному художньому музеї відкрили меморіальну виставку живописця Віктора Макарова. На ній представили 32 картини автора, які він створив у різні періоди свого життя, серед них пейзажі і натюрморти, повідомив директор музею Ігор Дуда. Експозиції представили картини, які подарував музею Віктор Макаров і його родина. Про це повідомив директор музею Ігор Дуда. Заслужений художник України Євген Удін розповів про творчість Віктора Макарова. Віктор Макаров був художник особливий. Він мав своє бачення природи, натюрморта і речей, які його оточували. Він був такий, знаєте, дуже ціленаправлений такий до свого мистецтва і не займався нічим, бо займався тільки живописом. А от малював з натури, у нього реалістична така манера живопису. Ну, даний пейзаж – то зимовий берег річки, якраз ви бачите. От, дуже вдалий по композиції, бо він зразу вводить глядача, бачите, прямо всередину річки, тут мостик. І погляд входить далі по течії. Художник Антон Гриб, який товаришував з Віктором Макаровим, пояснив значення картини «Гладіолуси» із серії «Вічність». Якщо це картина по вертикалі, дивіться, це означає святковість. Тобто він ще в цьому році ще мав такий святковий настрій, що малював такі натюрморти. Ну, трапіровка, відповідний фон, такий фіолетовий. Це вже теж спонукає до роздумів. А що далі, якщо вічність? На відкриття виставки прийшли рідні Віктора Макарова, зокрема його вдова і онука. Він мене навчив відчувати природу, напевно, якщо так можна виразитись, це дуже абстрактне поняття насправді, але, напевно, більше відчувати колір природи, її настрій, настрій українських пейзажів. Наталя Бальзецька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами директора Тернопільського художнього музею Ігоря Дуди, в Тернополі виставка триватиме 3 тижні. Віктор Макаров був членом Національної спілки художників України та Міжнародної професійної спілки художників, народився 20 березня 1932 року у Кривому Розі. У 14 років переїхав до Тернополя, з 1948 року працював художником-оформлювачем в художньо-виробничих підприємствах, брав участь у всеукраїнських і міжнародних виставках, помер торік, 28 липня, повідомив Ігор Дуда. І на завершення про спорт. В Кременці визначили переможців чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих. Серед 15 дівчат перемогу здобула Олена Смага зі Львова, друге місце теж у львів'янки Олени Стецьків і третє місце у Юліани Тунецької із Кременця. Серед 16 чоловіків перемогу здобув кременецький спортсмен Андрій Мандій, другу сходинку посів Антон Дукач зі Львова і третє Ігор Гой із Кременця. У командній гонці перемогу серед 7 команд здобула Тернопільська. У її складі були Андрій Мандій, Ігор Гой, Юліана Тунецька та Вікторія Коваль. Про це повідомив організатор змагань, президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Змагалися учасники віком від 2005 року народження і старші. На завершенні чемпіонату побувала і наша знімальна група. Ми знаходимося на санній трасі у Кременці. 10 година. У ці хвилини розпочинається чемпіонат тренувальними заїздами. У спортсменів було по одному тренувальному заїзду, після того по 2 змагальних. Це кременецький спортсмен Андрій Мандій. Готується до першого змагального заїзду. Санним спортом займається понад 20 років. Координація, вибухова сила, не спати по трасі особливо. Всі параметри потрібні, все важливо. Андрій Мандій повертається на старт після першого змагального заїзду. Розповідає про свій результат. 3500. Швидко була траса, але траса ще якби до кондиції не дійшла. Сьогодні хмарна погода, траса холодна. І швидкості навіть не ті, що вчора були на тренувальних заїздах. Тобто зараз траса буде розігріватися і на наступний заїзд, думаю, буде пошвидше. У чемпіонаті участь взяв Даниїл Марциновський зі Львова. 9 років займається санним спортом. Хлопець каже, йому 14, і по віковій категорії він не мав би змагатися серед дорослих, але вирішив випробувати свої сили. Треба дуже добре відчувати своє тіло, щоб не перестаратися на рінг-вержах, перепрацювати чи не допрацювати, і можна перекинутись. Кременецька спортсменка Юліана Туницька 5 років у санному спорті. Найголовніші такі нагороди – це Швейцарія, це Олімпійська траса. Це в цьому році, в 2019-му, Кубок світу, Олімпійська траса, ці юнацькі Олімпійські гри, що будуть проводитись в наступному році, в січні. Я зайняла друге місце, срібло, на Кубку світу у Сент-Моріці. Сани для Юліани Туницької готує її тренерка Світлана Кравчук. По трасі трошки набирається бруд. Я так, щоб санка чуть-чуть швидше їхала, то й бруд легенько тако здерла, щоб вона не забивалася в колеса. Для жінок дві санки, тобто один спортсмен їде на одній санці, потім на другій. Так само для чоловіків також дві санки. Дають так дві санки, щоб були однакові умови для спортсменів. Тобто, щоб вони всі в однакових умовах, з однаковими підшипниками, з однаковими колесами їхали. Судять спортсменів Дмитро Некотєнєв та Юрій Газда. Звісно, що конкуренція сильна, всі вони гарно готувалися, мали навчально-тренувальні збори, їздили в Латвію на підготовку, в Кременці тренуються. В принципі, вони всі є в більш-менш рівних умовах. Ну, і звісно, що олімпійці вони мають там багатий досвід на гарних трасах і, відповідно, в них є трошки більше шансів. Організатор змагань Анатолій Малищик каже, кременецька траса протяжністю 700 метрів – єдина в Україні. Траса сьогодні поки що збережена. Для того, щоб готувати і показувати кращі результати, необхідна реконструкція. Як ви бачите, спортсмени стартують з дистанції 700 метрів. Могли б ми проводити змагання, як свої часи, з 800 і 900 метрів, але, на жаль, стан траси і безпека спортсменів не дозволяють їхати з вищої дистанції. Для цього потрібно провести біжучий ремонт санної траси, поміняти полотно треку. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, тренувальні заїзди чемпіонату розпочалися 6 серпня. Ось кадри старту.
Тоді спортсмени долали дистанцію 800 метрів, повідомив Анатолій Малищик. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.